Окупований Сєвєродонецьк, рашисти хваляться мізерною гумдопомогою, яку привезли постраждалим мешканцям. Одразу попереджають, на всіх не вистачить. У більшості окупованих міст немає зв'язку та інтернету. Ворог боїться, що місцеві здаватимуть його позиції Збройним силам України. І від того скаженіє. На лінії фронту рашисти несамовито риють окопи та звозять техніку. Окупанти скупчуються на Сватівщині, мінують мости та посилюють відмінений контроль на кордоні з Росією. Незадоволені місцеві жителі і посиленням контролю на межі так званих ЛНР та ДНР з Росією. Які якістю зв'язку? Окупанти вмикають і вимикають його, коли їм заманеться. Ось він, свіжий обмінний фонд, узяті в полон на Луганщині, рашисти скаржаться, що не мали ні зброї, ні досвіду. Нас висадили, сказали, йдіть, займайте позицію в цих окопах і сидіть. Ми висадились. Посидели там прямо, началась бомбежка минометная. Нас бомбили 5 раз в день. Вот. Задач никаких не ставилось. Ну, мы были с оружием, с автоматическим автоматом, больше ничего не было. Ни еды, ни воды. Все, это продолжалось в течение 3 суток. На третьи сутки пошел ливень, нас затопило все копы по пояс. Кто-то ушел раньше, кто-то позже. Мы пошли вот с товарищем позже, в сторону, откуда прибыли. Вот. Когда пришли, там оказался украинский блокпост, нам сказали, бросайте лыжи, хотите жить. Це кадри демілітаризації кількох бойових установок ворога. Нині 7 населених пунктів Луганщини деокуповані. Вільного спокійного доступу немає на територію цих населених пунктів. Окупанти обстрілюють їх. Деякі села просто знищують вщент. Зменшиться кількість обстрілів, ми одразу туди поїдемо до людей, позавозимо їм гуманітарні набори, медикаменти і все, що їм необхідно. Під щільними обстрілами ворога і вся лінія фронту на Донеччині. Напередодні в Авдіївці загинуло 7 людей. Вони були на місцевому ринку, коли прилетіли рашистські снаряди. Загалом протягом доби ворог обстріляв 13 населених пунктів. Тяжкі бої точаться за Бахмут. У нього росіяни вчепилися зубами і нищать, наскільки вистачає сил. Та попри усі старання рашистів, наші військові тримають оборону. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Бахмутське, Озарянівка, Іванград, Бахмут та Мар'їнка. На окремих напрямках бойових дій, зокрема в Донецькій області, ворожі підрозділи почали отримувати розпорядження від вищого керівництва щодо тимчасового припинення наступальних дій. Основною причиною є вкрай низький морально-психологічний стан поповнення, численні факти дезертирства з числа мобілізованих та невиконання бойових наказів. Тим часом на звільнених територіях відновлюється життя. У Лимані та Святогірську люди доправляють гуманітарну допомогу. Забезпечуємо безпеку діяльності населення при видачі гуманітарної допомоги та пенсії. Місцеві нарешті отримують пенсії та соціальну допомогу. Зараз ми знаходимося в місті Лиман. Сьогодні ми запускаємо відділення. Приїхало 4 пересувних бригади. І на сьогоднішній день ми виплачуємо пенсіонерам укрпошти пенсії. Також ми виплачуємо допомогу від Червоного Хреста. Також людям нагадують про можливість евакуації. Роздаємо такі брошури для евакуації, де вказані всі номери телефонів, гарячі лінії для удобства при евакуації, щоб люди знали, куди, як їхати. Допомоги потребують не лише люди, але й тварини. У Святогірську їх сотні. По городу, на нас за сотню бувають животних, тому що всі, і я вже не вважаю ні домашніх, ні бездомних, ні які владельцькі, які починаються бути з опікунами, вони всі тут нічого ходять. Всі кормяться. Тому що жалко дуже животних. Є і такі, кого прихистили люди. У нас оставили нам лабрадора чужого, своя чихуахуа і барняшка сліпає. Бросати їх не можна. 5 котів, це що у мене живе. Проте нагодувати усіх проблема, тому допомагають волонтери. Я в Святогірську залишилось багато домашніх тварин, а саме собак, які залишили господарі в цьому місці. Волонтери везуть корм, щоб нагодувати цих тварин та надати їм можливість вижити в цей складний час. Місцеві кажуть, що така допомога неоціненна. Большое спасибо. Слава Україні! Що в нас такі є люди хороші. Огромне спасибо,
большая благодарность от этих хвостиков, которые все это пережили. И я думаю, дальше будет все у нас хорошо, все будет замечательно. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олена Томіна. Подробиці телеканал Інтер, марафон. Єдині новини.